Перемовини на тлі скандалу. Про що Трамп говоритиме з Зеленським у Нью-Йорку? Прапор на подарунок. Як зустрічали вдома звільненого штурмана катера «Нікополь»? Ні вирубуванню лісів. Британське подружжя вирощує дерева у формі стільців і столів. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Президент України Володимир Зеленський розпочав свій перший робочий візит до США. У Нью-Йорку він візьме участь у 74-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Виголосить промову під час загальних дебатів сесії. А на полях Генасамблеї зустрінеться зі світовими лідерами і матиме годинну розмову з Дональдом Трампом. Глава держави сподівається, що бесіда буде продуктивною. Про це він заявив під час спілкування з представниками української громади у Нью-Йорку. А ось переговори у нормандському форматі, за словами президента, пройдуть вже найближчим часом. Від них очікують певних результатів, конкретних термінів припинення війни та повернення української території. До зустрічі Трампа із Зеленським прикута увага світових ЗМІ, адже відбуватиметься вона на тлі скандалу довкола нещодавньої телефонної розмови американського керманича з українським колегою. У ній Трамп нібито тиснув на Зеленського, вимагав почати антикорупційне розслідування проти свого політичного конкурента, колишнього віце-президента Джо Байдена і його сина Гантера. За інформацією медіа, перед тим глава Білого Дому наказав загальмувати військову допомогу Україні. Опоненти президента одразу заговорили, що таке зухвале перевищення повноважень тягне на імпічмент. Та Дональд Трамп запевнив, нічого такого Зеленському не говорив, тож відставки не боїться. А в майбутній розмові з гостями з Києва загалом закликатиме до розслідування корупційних справ. Ми прагнемо щирості і чесності у відносинах з іншими державами. Думаю, з новим президентом Україна стане чеснішою. Якщо ми підтримуємо Україну, то очікуємо від неї передусім цього. Тому наразі вкрай важливо говорити про корупцію. Навіщо виділяти гроші державі, у якій процвітає хабарництво? Загальним дебатам 74-ї Генасамблеї ООН у Нью-Йорку передував кліматичний саміт, адже загроза глобального потепління нині в центрі уваги політичних лідерів. Відкрила екологічну конференцію шведська активістка Грета Тунберг. Для участі в ній дівчина самотужки подолала Атлантичний океан на екологічному вітрильнику. У своїй промові вона розкритикувала світових керманичів, бо ті десятиріччями не приділяють належної уваги проблемам забруднення атмосфери. Так поставили планету на межу самознищення. Ви всі звертаєтеся до нас, молоді, у пошуках надії. Як ви можете? Ви вкрали мої мрії, дитинство своїми порожніми словами. А ви мені ще пощастило. А люди страждають, люди вмирають, екосистеми руйнуються. Ми на порозі масової загибелі. Та все, про що ви можете говорити, це про гроші. А ще розповідати казочки про вічне економічне зростання. Президент США та Польщі підписали декларацію про розширення американського контингенту у Польщі. Нині там служать 4,5 тисячі вояків. Незабаром їх має побільшати на 1000. Також сторони узгодили розташування для бойової групи бронетанкової бригади США. Крім того, під час зустрічі американські та польські керманичі обговорили, як протидіяти спорудженню газогону «Північний потік-2». На їхню думку, він ставить під загрозу енергетичну безпеку Європи. В Україні розпочалися військові навчання «Козацька воля-2019». Це стратегічний командно-штабний вишкіл Збройних сил разом з іншими силовими підрозділами України. Головна мета – перевірити нові організаційно-штатні структури, створені за класифікацією НАТО. Особливо під час підготовки та ведення бойових дій в разі широкомасштабної збройної агресії. Навчання «Козацька воля-2019» триватимуть на всій території країни. До події на фронті. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Російські найманці 24 рази порушували режим тиші. Зокрема, противник всупереч Мінським угодам 4 рази обстріляв ділянку розведення в районі Богданівки з БМП, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Атакували окупанти і на інших ділянках. З околиць Авдіївки. Репортаж Руслана Сміщука. Спочатку військовим джипом, а потім окопами. Так ми дістаємося до українських передових позицій на Авдіївському напрямку. Попереду дорога, яка з'єднує Донецьк із Горлівкою. З іншого боку, в оптику камери можна побачити розбите укріплення бойовиків. Йдуть простріли, там з автомата, одиночними, 3 простріли. Так в цілому тиша. Ну, буває ночі
стріляють. Ну, і зрідка, звичайно, але буває. Спровокувати, напевно, на якісь дії. Тобто, навіть не прицельно, там, над постом, коли тихо, коли тишина, тобто там 3-2 простріла. Вояки на цих позиціях із чималим бойовим досвідом, кажуть, нині не так небезпечно, як раніше. Бойові дії зараз низького рівня йдуть. Тобто окопна війна, позиційна. Тобто, в принципі, в тому році було намного, в кавичках, поярче, чим в цьому році. Проте небезпечні ситуації трапляються. Довкола чорний попіл і порох – наслідки нещодавньої спроби ворога спалити ці позиції за допомогою автоматичних гранатометів. Недавно підпалили нас, трошки погоріла в нас польовка, масеті. Вогами накидали сюди в посадку, підождали, поки вітер буде в нашу сторону. Підпалили, згоріла вся суха трава, трошки позиція підгоріла. Потім погода змінилася, пішли дощі, температура знизилася. Готові к этому, все утеплились, дрова привезли, напіляли. Тобто готові зустрітити похолодання, все. У всіх настроєння нормальне, позитивне. Попри розмови про можливе відведення військ, тут армійці завжди напоготові та ще й зміцнюють оборону, готуючись до можливих холодів. З Донеччини Руслан Смещук, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Визволеному штурману артилерійського катера «Нікополь» Владиславу Костишину вдома вручили прапор Військово-морських сил України. Його підняли перед Черкаською обладміністрацією 9 місяців тому, коли моряка схопили російські силовики. А сьогодні цей стяг подарували Владиславу на честь його повернення. Тиждень після звільнення хлопець разом зі своїми побратимами пробув у шпиталі. Тепер він у відпустці. Її планує провести із рідними, а згодом повернеться на службу. Інцидент у Керченській протоці військовий коментує однозначно. Екіпаж виконував накази кордонів Росії, не порушував. Це визнав Міжнародний трибунал з морського права, який і зобов'язав Москву повернути моряків та кораблі без будь-яких умов. Як ви знаєте, Крим – це анексована територія, і Керченська протока, і Азовське море – спільне, як України, так і Російської Федерації. Те, що вони зробили, це з їхньої сторони неправильно. Я вважаю, що ми правильно все зробили, і в подальшому також буде правильно. Повернувся додому і командир рейдового буксира Яникапу Олег Мельничук. Майже тиждень після звільнення з російського ув'язнення моряк пробув у шпиталі, а напередодні у рідній Смілі Олега зустрічали сотні людей. Усе бачив Станіслав Кухарчук. Здравствуйте, второй В-класс. Спасибо за вашу поддержку, спасибо за письмо. Надеюсь, скоро вернусь домой. Тремтячим голосом класна керівниця другого класу 7-ї Смілянської школи наприкінці травня зачитувала лист від Олега Мельничука, командира рейдового буксиру Яникапу. Це була відповідь школярам, на яку вони навіть не сподівались. Послання писали гуртом, кожен по реченню. Моряк відписав, що після звільнення з полону неодмінно прийде до них у клас. Зустрілися, щоправда, не в класі, а в міському будинку культури. Сюди зійшлися всі, хто хотів звільнення Олега. Діти принесли і його лист-відповідь. Марія й досі не може повірити, що їх земляк нарешті повернувся. Дуже раді це. Да. Я завжди хотіла його побачити. І тут наступив час. Листами в полоні Олега підтримували сотні смілянських школярів. Деякі тюремна цензура пропускала, інші повертала. Тепер учні вручають морякові послання, які так і не дійшли. Ще три листа залишилося. І є тепер нарешті така нагода вичити їх тобі особисто. Читай і згадуй про нас. Та зустрітися з школярами сьогодні не вдалось. Але на прес-конференції Олег Мельничук подякував за підтримку і запевнив. Саме увага співгромадян тримала його в полоні на плаву і не давала розкисати. За 9 місяців неволі і він, і його побратими отримали понад 1,5 сотні листів. Попри те, що хлопець радіє поверненню додому, вважає обмін між Україною та Російською Федерацією несправедливим. З українських бранців у Росії так і не зняли обвинувачень. Справедливо, що ми закрили, а російська сторона, можливо, несправедливо, звісно, бо з трибуналу треба нас повернути, закрити
на нас всі справи, ми діяли згідно всіх міжнародних прав і проходження кримських справ згідно договорів Російської Федерації України. Звідно, я думаю, що це неправильно, несправедливо. Олег запевняє, службу не покине, готовий і надалі захищати Україну. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Понад 500 силовиків із 12 областей України пильнуватимуть за правопорядком в Умані під час єврейського нового року Рош Гашана. Це патрульні, кінологи зі службовими собаками та вибухотехніки. За даними поліції, цьогоріч на празднування приїдуть близько 40 тисяч паломників. Це на 10 тисяч більше, ніж торік, адже євреї відзначатимуть ювілейний 5780 рік. Свято припадає на вечір неділі 29 вересня. Винуватцю смертельної ДТП на Житомирщині слідчі вже оголосили про підозру. 55-річний кермувальник бензовоза, який зніс припаркований на узбіччі автобус, нині перебуває під вартою поліції в лікарні Новогородка-Волинського. У цьому самому медичному закладі досі залишається ще шестеро пацієнтів, які постраждали в автотрощі. Нагадаю, тоді загинуло 9 людей. Усі працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Сьогодні на підприємстві прощатимуться з колегами. Про те, чому сталася трагедія, у нашому матеріалі. Розкидане взуття, уламки понівечених авто і поламане дерево – це все, що нині нагадує про моторошну ДТП, яка сталася неподалік села Пилиповичі на Житомирщині. Водій автобусу зупинився для усунення технічної несправності, а саме заміни пробитого колеса. У цей момент водій вантажівки не впорався з керуванням і вчинив зіткнення з автобусом, який знаходився на узбіччі. Унаслідок зіткнення 9 людей загинули. На місце події одночасно з евакуацією громадян із понівеченого автобуса рятувальники також дістали тіла 4 загиблих людей. Аби дістати тіла шепетів загиблих людей, які опинилися під автобусом, рятувальники додатково залучили автокран. У реанімації поволі отямлюється Олексій Сарнавський, один з пасажирів рейсу «Яремчик Київ». У чоловіка зламані ребра. Там міняли колесо, зайшов автобус, рілька біля цього сиділа. Наше останнє місце було, туди, де удар, це бензовоз. Більше нічого не пам'ятаю. Загалом до Новоград-Волинської лікарні з різними травмами ушпитали 11 людей. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Це черепно-мозова травма, закрита травма грудної клітини, множинні переломи ребер, забій легень, перелом кінцівок. Оперативного втручання не потребують. В автобусі з відпочинку поверталися працівники трамвайно-тролейбусного управління з Житомира. Там було 49 працівників нашого трамвайно-тролейбусного управління, які вже вертались з турпоїздки з Карпат. Будь-яка матеріальна допомога, ліки чи що потрібно, то ми зусиллями нашого підприємства, та також керівництво нашого міста, прикладаємо максимум зусиль. Водії потрощеного автобуса кажуть, дивом уціліли. Ну, він заснув і їхав, і все. Він заснув. Так казав? Ну, я казав, а як він, якщо автобус, то явно... обочині, а оказався 5 метрів в кюветі, то яка в нього скорість, там фури нема, там взагалі там машини не осталися. Чи насправді керманич бензовоза заснув, нині встановлюють слідчі. Після аварії чоловік вижив, проте зазнав травм. Його вже взяли під варту. За смерть 9 людей може опинитися за ґратами на 10 років. У Житомирі за загиблими оголосили триденну жалобу. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Житомирська область. В Ужгороді відпустили на волю підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали під час масштабної спецоперації минулого тижня. З'ясувалося, що судив затриманих родич одного з них. Як таке могло статися, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Сотня працівників спецслужб, 40 санкціонованих обшуків. Затримують 9 підозрюваних. У них вилучають психотропні речовини на 500 000 гривень, зброю та значну суму грошей. Усі учасники злочинної групи на лаві підсудних. Прокуратура наполягала саме на триманні під вартою, враховуючи суспільну небезпеку. Прокуратура наполягала, а судді вирішили. Двох підозрюваних відпустили під домашній арешт, а інших сім'ях відпустять після внесення застави. Сума – від 96 до 144 тисяч гривень. Після такого суддівського рішення справа набула суспільного резонансу. Місцевий журналіст Віталій Глагола розповідає, підозрювані вже неодноразово за такою схемою опиняються на волі.
Застава не надто велика, там в районі 100-150 тисяч гривень. Це при тому, що при самому затриманні цих підозрюваних у наркоторгівлі, у них вдома були виявлені більші суми. Журналіст з'ясував, один із підозрюваних і слідчий суддя, який займався справою, родичі. У Жорстському міськрайонному суді інформацію підтвердили. Кажуть, представник Феміда навіть писав заяву про самовідвід від справи, однак колеги її відхилили. В самому судовому рішенні. Що стосується підстав, то вони чітко визначені законом, в тому числі, що стосується родичів. Наскільки я пригадую, це далекий родич, тестя, здається, двоюрідний брат. Ну, він аж ніяк не підпадає під категорію тих осіб, які являються тими родичами. Проте судді все-таки зібралися на нараду з приводу рішення своїх колег. За результатом наради було прийнято позицію, з якою запобіжні заходи та покарання в справах по вищевказаним злочинам повинні бути співрозмірними з негативним ризиком вигляді шкоди для населення. Прокуратура має подати апеляцію на це рішення суду. Обвинувачення наполягає затримані злісними рецидивістами. Один із них уже має вирок суду на 7 років позбавлення волі, однак подав апеляцію. Тоді його було затримано, йому було судом так само обрано тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Це було близько 60 тисяч гривень, він вніс її наступного дня. Через рік буквально його так само правоохоронці затримують за збут наркотиків, обирається йому судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, знову ж таки, з можливістю внесення застави. Чи встигли підозрювані сплатити заставу цього разу, в прокуратурі ще не знають. Чекають призначення апеляційного засідання суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Велика Британія, Франція, Німеччина звинуватили Іран в атаках на нафтові об'єкти в Саудівській Аравії. У спільному комюніке вони закликали Тегеран почати діалог із міжнародними інституціями та утриматися від ескалації конфлікту. Нагадаю, 14 вересня через атаку безпілотників на один з найбільших у світі нафтоприробних заводів у Саудівській Аравії сталася пожежа. Відповідальність за напад взялися повстанці хусити з Ємену, яких підтримує Іран. Німеччина, Франція, Італія і Мальта домовилися про тимчасову систему розподілу мігрантів. Вона стосується врятованих у Середземному морі нелегалів, що прибувають у мальтійські та італійські порти. Деталі документа не розкривають. Однак відомо, що цей механізм діятиме до досягнення постійної угоди і його представлять на розгляд іншим членам ЄС. У Франції розпочався процес проти виробників пігулок, від яких померли 2000 людей. Їхні родичі вимагають покарати винних уже 10 років, відколи смертельні ліки заборонили. Відповідачі – одна з приватних лабораторій. На думку слідства, компанія приховала дані про побочні ефекти від препарату для схуднення. У ньому виявили похідні амфетаміну, які викликали серцеву і легневу недостатність. Очікують, що суд розглядатиме справу щонайменше півроку. Велика Британія проводить наймасштабнішу від часів Другої світової війни операцію з репатріації. Додому повертають громадян з відпочинку за кордоном. Усе через банкрутство найстарішого туроператора у світі – британської компанії «Томас Кук». Олена Абрамович знає більше. Переповнені аеропорти та змучені пасажири, які досі не знають, коли нарешті повернуться додому. Банкрутство «Томас Кук» було для них цілковитою несподіванкою. Ми до останнього сподівалися потрапити на рейс, бо ще ввечері вони приймали заявки на бронювання. У другій ночі в мене з'явилось погане перечуття. Я встав і перевірив їхній сайт. Саме тоді все і почалося. До пізньої ночі тривала нарада директорів Томас Кук, пояснив виконавчий директор компанії, оголошуючи про банкрутство у відеозверненні. Попри величезні зусилля протягом кількох місяців та інтенсивні переговори останні кілька днів, ми не змогли домовитися, щоб врятувати свій бізнес. Я хотів би перепросити перед усіма нашими клієнтами, які зараз у відпустці чи запланували її. І таких чимало. Лише тих, хто вже встиг вилетіти у відпустку і не знає, як повернутися, 600 тисяч. Ще близько мільйона здійснили бронювання. Нашому розчаруванню немає меж. Ми так довго чекали цієї подорожі. Це мав бути наш медовий місяць. У липні ми відсвяткували весілля. Це жахливо, звісно. Це не те, на що ми сподівалися перед поверненням додому. Але що поробиш, хтось узагалі втратив роботу. Тож у нас ще не все так погано.
Без робочих місць залишилася 21 тисяча співробітників туроператора. Компанія, якій уже 178 років, оперувала літаками, готелями та курортними базами в 16 країнах світу. А в понеділок вранці зачинила офіси, припинила всі торгові операції, скасувала рейси та оголосила недійсними всі путівки. Британська влада першою взялась організовувати повернення громадян додому. Якщо ви на сьогодні забронювали виліт з Великої Британії, на жаль, ваш рейс скасовано. Тому, будь ласка, не їдьте до аеропорту. Якщо ви за кордоном на відпочинку від Томас Кук, ви можете й далі насолоджуватися відпусткою. Цивільна авіація розпочинає репатріацію. Британський уряд вирішив, що надавати чергову позику туристичному оператору, який вдруге за останнє десятиліття переживає кризу, це надто витратно. Тож виділити кошти на повернення громадян додому, а це 150 тисяч британців, буде простіше. Для цього залучили десятки чартерних рейсів. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Останні 5 років найтепліші за всю історію спостережень. Про таке йдеться в доповіді Міжнародної метеорологічної організації. За підрахунками науковців, за останні роки середньосвітова температура піднялася на 0,2 градуса. Через це льодовики тануть швидше, а рівень океану тепер підвищується не на 3, а на 4 міліметри за рік. Ця статистика не просто викликає тривогу. Нинішні зобов'язання держав для боротьби з глобальним потеплінням і зменшенням викидів, які затверджені в Паризьких угодах, мають бути втричі, ба навіть у п'ятеро амбітнішими. І це, якщо записане, не залишиться просто намірами, а всі заходи справді будуть реалізовані. У свій спосіб бореться зі змінами клімату і британське подружжя. Чоловік і жінка облаштували сад, у якому дерева ростуть у формі стільців і столів. Вони переконані, це допоможе розв'язати проблеми вирубування лісів у майбутньому. Анна Філь розповість, як саме. Ці, на перший погляд, звичайні дерева, насправді майже готові стільці. Таку природну меблеву фабрику винайшло подружжя з британського графства Дербішир. У їхньому саду ростуть більш як 200 крісел. Ось так ми спрямовуємо паростки, щоб з них утворилася спинка стільця. Ці методи не нові. Форму дерев підлаштовували на власний смак ще в стародавньому Китаї та Японії. А Гейвен та Еліс у такий спосіб хочуть вберегти від знищення ліси. На їхню думку, сучасне виробництво меблів неощадне. Півстоліття вирощувати дерево, потім рубати його на шматки, виготовляти безліч дрібних деталей, а потім знову ліпити їх докупи – усе це таке марнотратство. Наша ідея в тому, щоб дерево росло вже одразу в потрібній формі. Це наче природний 3D-принтер. Окрім стільців, вирощують люстри й столи. Надалі асортимент планують розширити. Ще так багато всього можна зробити, наприклад, виростити обідній стіл. Мабуть, це буде наше наступне завдання. Однак чекати такий великий виріб доведеться десятиліття. Стілець росте в середньому 6-9 років. Потім ще рік іде на оброблення і висихання. Разом із часом збільшується й ціна. Готове крісло обійдеться у 12 тисяч доларів. А втім, попит на екологічні меблі є. Я придбав собі 6 таких стільців. Думаю, саме такими будуть меблі в майбутньому. Це чудовий спосіб менше шкодити природі і при цьому створювати красиві речі, адже кожен стілець – це ніби витвір мистецтва. Графік замовлень у меблярів розписаний більш ніж на 10 років уперед. Незабаром Гевін та Еліс планують розширити свій сад, а ще навчати ремесла всіх охочих. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Кількасотметрові мапу та прапор КНР з перцю чілі виклали китайські фермери. Свій витвір присвятили майбутньому 70-річчю Китайської Народної Республіки, яке відзначатимуть 1 жовтня. Масштабний вияв патріотизму добре видно з висоти пташиного польоту. Нині Україні саме добігає кінця сезон збирання гострої спеції, тож матеріалу для грандіозного зображення не бракувало. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра на «Інтері».